Так, друзі, місяць тому ми зробили ряд заходів, законсервували газон на зиму. Сьогодні в нас 23 грудня. Ми тоді газон викосили нижче на 3 см, обробили фінально максимом і внесли осінні добрива. Там вони практично без азоту були, з мінімальним містом азоту, якщо я не помиляюся. І в такій на зараз кондиції газон. Ну так, є трішечки де-інде. Це вже з осені, скажімо так, почалися грибкові. Ми тоді його обробили, стопорнули. Але вже в такому стані, плюс-мінус, він буде цілу зиму. Якщо не буде багато снігу, то всього в такій буде кондиції у вас зберігатися газон, якщо ви правильно підготуєте його до зимівлі.